Непереможних не буває. Французький дзюдоїст Теді Рінер вперше програв за останні 10 років. Золоту серію зі 154 сутичок Рінера перервав японець Кокоро Кагеуре. На турнірі Гренслем у Парижі Кагеуре вибив 30-річного француза в третьому колі. На дорослому рівні Рінер програвав лише двічі – у півфіналі Олімпійських ігор в Пекіні 2008-му і у фіналі Чемпіонату світу в 2010-му. В активі Рінера золото Олімпіад у Лондоні та Ріо-де-Жанейро, 11 нагород найвищого гатунку світових першостей і ще 5 чемпіонатів Європи.